Цирпанком по пропаганді, як у прифронтових селах глушать російські канали. Асад готовий застосувати хімічну зброю в Ідлібі. Дані розвідки. 5579-й. Як хасиди в Умані Новий рік зустрічали. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. 25 ворожих обстрілів зафіксували українські військові попередньої доби на Донбасі. Бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї атакували Золоте, Мар'їнку, Павлопіль та Гнутове. По оборонцях Кримського найманці били з БМП, а поблизу Водяного ворог застосував міномети 82-го калібру. Втрат серед українських військових немає. На передовій наші бійці вже почали готуватись до зими. Позиції намагаються облаштувати так, щоб і практично, і максимально зручно. Який він комфорт в окопах, бачили мої колеги. Це претендент на зразково-показове укриття для всього північно-східного фронту. В одній із лісосмуг Луганського степу поблизу селища Кримське українські бійці збудували собі новий бліндаж. Утеплювач, обшивка, відбивач, завжди гаряча вода. Нагрівач старий, бойовий, перевірений. Четвертый год буржуйка, отличная, работает хорошо, прекрасно. Большое спасибо этим людям, которые это сделали. Волонтери, да. Особлива гордість – душова топтун. І економія, і ранкова зарядка для особового складу з водного опорного пункту. Душова топтун, вот, теж это самое, ребята это сделали. Очень прекрасная вещь, смотрите, все очень просто делается. Вот вода, вот бачок. І от, пожалуйста, миться. Усе сміття збирають і вивозять. Пластикові пляшки здають у тилу, в Сєвєродонецьку. Побратим Павла Віктор каже, усе це попри те, що бої під Кримським тривають. Для них перемир'я – це порожня слава. Як надалі вони порушують його. Стрілкотня звичайна, крупнокаліберні, СПГ, РПГ-7. Тобто вони застосовують все, що можуть. Наближаються холоди, але паливний запас у бійців уже є. Не відстають наші військові на Донецькому напрямку. Під Красногорівкою запрошують до бліндажа класу «Люкс». Багато бійців на цьому опорному пункті в мирному житті були будівельниками. Вони і зробили в укріпленні майже євроремонт. Тут навіть плінтуси є під складами колод і бетонних плит, що захищають від обстрілів. Обшита доскою, плюс металом, де буржуйка. Скажімо, опасна зона така, щоб для своєї безпеки. Для кожного бійця облаштовані розетки, є комп'ютер і стереосистема. Усе це завдяки допомозі бригади, волонтерів, частково власним коштом. Міноборони оголосило конкурс по всій лінії фронту на кращий зводноопорний пункт – від Приазов'я на півдні до Станиці Луганської на півночі. Переможець на кращий ВОП отримає приз 100 тисяч гривень. Я впевнений, що у нас хлопці живуть однією сім'єю. Однією єдиною сім'єю, тому гроші, отримані за перемогу, будуть розподілені взаємно між собою. Друге місце – 80 тисяч гривень, третє – 60. Переможців визначають, зважаючи на якість облаштування бліндажів, траншей, душових, санвузлів, місць зберігання зброї. Результати конкурсу оголосять за місяць. Іван Нелліна, Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Танкові бригади і механізовані підрозділи Збройних сил повністю укомплектовані, а корпус резерву будь-якої миті готовий поповнити можливу нестачу. Про це заявив напередодні міністр оборони Степан Полторак під час поїздки в зону бойових дій. На передовій він привітав і нагородив танкістів за військові звитяги. У 180 містах і селах Донбасу відтепер глушать російську пропаганду. Сигнал з країни-агресора блокує система серпанок, яку розробили військові волонтери, повідомила Ірина Геращенко. За її словами, у прифронтових населених пунктах транслювалися майже 20 російських телеканалів. Окрім того, наші військові винайшли спосіб, як глушити ще й ворожі радіостанції. Особу п'ятого потерпілого в Одеській ДТП встановили. Це 37-річний мешканець Житомирщини. Знайшлися його родичі. Постраждали досі в реанімації у вкрай тяжкому стані. І сьогодні в суді обиратимуть запобіжний захід Олегові Семиренко, водію, який скоїв аварію. Нагадаю, в суботу, 8 вересня, його автівка на швидкості влетіла у зупинку громадського транспорту. Двоє людей загинули, ще п'ятеро зазнали травм. Сам кермувальник дістав лише легкі ушкодження.
прихожі ледь не влаштували над ним самосуд. Вже відомо, що Семиренко – постійний учасник незаконних автоперегонів, які влаштовують на одеських вулицях. Чи був він на підпитку або під дією наркотиків, становить експертиза. Результати будуть готові найближчими днями. Зараз підозрюваний під вартою, йому загрожує до 10 років ув'язнення. Пенсіонер на Миколаївщині влаштував стрілянину по дітях. Травмовані 12-річний хлопчик і двоє дівчаток 5 і 9 років. Усіх їх ушпиталили. Це сталося напередодні у місті Нова Одеса. Літній чоловік відкрив вогонь із саморобного пристрою по дітях, які гралися на вулиці. Мотиви цього вчинку ще не з'ясували. Рештки самопалу правоохоронці направили на експертизу і порушили кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясували, що зловмисник неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за скоєння хуліганських дій та за появу в громадських місцях в стані сп'яніння. До того ж, встановлено, що чоловік перебував в стані алкогольного сп'яніння також і вчора, коли вийшов за дітей, які грались неподалік його подвір'я, та скорив цей постріл. У Рівному змагалися поліцейські охоронці з усієї України. Вони затримували озброєних правопорушників, долали смугу перешкод, стріляли і демонстрували навички контраварійного водіння. На що здатні сучасні охоронці – далі в сюжеті. Загін поліції охорони прибув за викликом. За легендою, злочинці грабують житловий будинок. Копи застають їх на місці. Грабіжники озброєні і чинять опір. Одного поліцейського поранено. При осмотре здания был ранен полицейский, то есть я один из нарушителей был убит, вооружен, второй задержанный. Травма умовна, адже стріляли з пейнтбольних маркерів. Це чи не єдине, що відрізняє такі кадри від реальної роботи правоохоронця. Ніколи не ожидаю, що може бути по приїзду на об'єкт. Змагаються поліцейські на території місцевого училища. Тут майже 80 правоохоронців з усіх регіонів України. У кожного загону своє завдання. Кіно 25, час 0.47. Спрацювала ОПС. Магазин «Універсам». Прийняли 25, ОПС. До умовного універсаму прибув загін зі столиці. На місці копам опираються два озброєних злочинці. Аби втекти, жбурляють димову шашку. При змозі втечі буде застосовано вогнепальна зброя. Всі на місці. За легендою, зловмисники поранили випадкового перехожого. Куля влучила у передпліччя. Завдання групи реагування – знешкодити правопорушників, врятувати життя потерпілому і при цьому уціліти самим. Одного з грабіжників під час операції ліквідували. Тому що безпосередньо була моя загроза життю. Людина даний злочинець був з вогнепальною зброєю. Прийшлося відкрити нього вогонь. Здійснено статті 46 України, закон України про національну поліцію. За роботою поліцейських стежать судді, оцінюють правильність дій і за кожне порушення знімають бали. Правомірне застосування зброї. Порушення заходів безпеки, що привело до нападу на працівника поліції. При перебуванні на лінії вогню двічі. Ці змагання на Рівненщині вже 21-ші. І щоразу організатори готують для учасників нові завдання. В цьогорічних змаганнях що ми зробили? Максимально наблизились відпрацювання тактичних завдань до реалій сьогодення, що відбувається в містах. Це зараз вже умовні, так би сказати, злочинці, озброєні, кажуть, до зубів. У них є взрив-пакети, у них є димові шашки, у них є імітація бойової зброї. Цього разу перемога дісталася рівненським правоохоронцям. Друге місце посіла столична поліція охорони, третє – копи зі Львівщини. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Башар Асад дозволив урядовим військам застосовувати хімічну зброю в провінції Ідліб. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal, посилаючись на американську розвідку. Тож Пентагон міркує над можливою відповіддю сирійському уряду. А поки що спростовує звинувачення Москви про те, що Сполучені Штати нібито використовували у Сирії фосфорні бомби. За словами російських військових, такі боєприпаси два американських винищувачі скинули на сирійську провінцію Дейля-Зор. У Пентагоні відповіли, жодна з їхніх військових частин в цьому регіоні не має такої зброї.
Туреччина стягує бронетехніку до кордону із Сирією, повідомила агенція Анадолу. До провінції Хатай спорядили танки, бронетранспортери і ракетні комплекси. За даними місцевих журналістів, кордон перекрили, щоб не допустити напливу біженців і терористів. Хатай межує з провінцією Ідліб, яку атакують сирійські урядові війська за підтримки російської авіації. Напередодні літаки упродовж 3 годин скинули на провінцію кілька десятків бомб, повідомляє Сирійська обсерваторія з прав людини. Ідліб – останній оплот антиурядових сил у Сирії. Щонайменше 1018 людей затримали поліцейські під час учорашніх протестів в Росії. Напередодні там пройшли акції проти підвищення пенсійного віку. Найвелелюдніші у Москві і Санкт-Петербурзі. У російській столиці лідер ЛДПР Володимир Жириновський на мітингу після образ на свою адресу накинувся на протестувальників з кулаками і пожбурив у них взуття. А на сайті його партії з'явилася інформація, що конфлікт начебто спровокував українець. Мовляв, про це свідчить паспорт, який буцімто стирчав з його кишень. Частина мітингарів залишилася ночувати у Москві на Пушкінській площі. Протести в Росії відбулися в день голосування. У 80 регіонах обирали мерів, губернаторів і депутатів до законодавчих зборів. Переможцями, як і передбачалося, стали представники провладної партії «Єдина Росія». Понад 3,5 мільярди євро витратить Франція на модернізацію своїх військових супутників. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Оновлення проводитимуть, зокрема, і через торішню спробу російського супутника перехопити сигнали, які передавали французька та італійська армії. Сателіти оснастять камерами спостереження. Це допоможе фіксувати об'єкти, які наближатимуться до французьких супутників. На східне узбережжя США насувається тропічний шторм Флоренс. Ураган рухається Атлантичним океаном зі швидкістю 120 км на годину. Відео його переміщення показали в Національному центрі ураганів в Майамі. До наближення стихії на материк готуються місцеві. Скуповують генератори на випадок проблем із світлом. Запасаються продуктами і мішками з піском. Зараз шторм має першу категорію, але до кінця тижня його потужність посилиться. У штатах Вірджинія, Північна і Південна Кароліна вже оголосили надзвичайний стан. У Парижі чоловік із ножем поранив 7 людей, 4 з них у тяжкому стані. Серед травмованих є туристи з Британії. Напад стався в кінотеатрі. Після цього чоловік вийшов на вулицю і там продовжив калічити людей залізним прутом. Злочинця затримали, він виходить з Афганістану. Поки що правоохоронці не мають доказів, що напад був терактом. Невідомі скарби Єгипту. Тисячолітню гробницю, яку знайшли ще всередині минулого століття, нарешті відкрили для відвідувачів. Єгипетський уряд сподівається, що старожитності принадять більше туристів. Про унікальність поховання – далі в сюжеті. 70 років про це місце в найдавнішому некрополі Мемфіса, столиці стародавнього царства, знали лише археологи. Відтепер гробницю, якій майже 4,5 тисячі років, урочисто відкрили для відвідувачів. Власник розкішного поховання – колись впливова людина, наближена до фараона. Поховання належить поважній особі на ім'я Меху. Це був візир, головний серед суддів і керівничий у палаці фараона Теті, першого правителя 6-ї династії. Чим особлива ця гробниця? По-перше, у ній можна побачити чудові розписи. Наприклад, із зображенням крокодилів. Це унікальне видовище. По-друге, ми знайшли іерогліфи, які розкривають історію життя цієї людини. Археологи з'ясували, Меху мав аж 48 титулів, і всі вони викарбовані на камені біля входу до поховання. Окрім написів, стіни гробниці зберегли яскраві зображення сцен із життя давніх єгиптян. Збір врожаю, полювання, акробатичні танці, жертвоприношення, виробництво папірусу. Відвідавши цю гробницю, ви ніколи її не забудете. Ці кольори на стінах, вони майже не змінилися від часу, хоч минуло 4,5 тисячі років. На стінах прекрасні розписи, цікаві замальовки з життя Меху, його сина та онука. Нинішня влада Єгипту усіляко намагається відродити цікавість до історичних пам'яток і принадити туристів. Адже після заворушень 2011-го охочих відвідати країну поменшало. Туристи повинні мати постійний доступ до цих культурних скарбів. Саме тому ми відкриваємо гробниці для відвідувачів, запрошуємо журналістів. Хочемо показати, що в Єгипті безпечно. За останні кілька років ми відкрили десятки музеїв.
В усипальниці планують встановити спеціальне освітлення, а над стародавніми малюнками – встановити захисне скло. Тим часом фахівці реставрують ще кілька знахідок, які відкопали цьогоріч. Це поховання в Гізі, а також дивовижний некрополь у місті Ель-Мінья на південь від Каїра. Там на глибині 8 метрів виявили 40 саркофагів і 17 мумій, які відмінно збереглися. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Постріли з кулеметів, гармати, танка було чутно напередодні поблизу Вінниці. Українські реконструктори відтворили події Другої світової на території колишньої ставки Гітлера. Звідти матеріал Анастасії Старовойт. Травень 45-го – кінець війни. Німецька армія програє і поступово відступає. Біля австрійського містечка Грац триває воєнна операція за участі радянських військ та союзників – Британії і Сполучених Штатів. Стрілянина не вщухає, є поранені. Лейтенант медичної служби США Алекс Джадсон в епіцентрі бойових дій. Я займаюся госпіталем, займаюся раненими, перев'язую їх, приймаю в госпіталі нових поступаючих ранених. Ця кривава бійня – лише реконструкція в рамках міжнародного фестивалю «Жива історія Вервольф». Хочемо показати своє бачення історії іншим людям, показати її без прикрас і коментарів, для того, щоб ті, хто побачить військову історичну реконструкцію, змогли вкласти свою думку про ті події, які ми відтворюємо. Щоб кожен міг задати собі питання, чому це відбувалося. Тут усе, як за часів Другої світової, військова форма, зброя і навіть техніка. Усе зібрано самотужки і максимально нагадує оригінал. Наша гордість – це амбуланс, наша медичка, перша в Україні відтворена реалістично, справжня швидка американської армії. Ми знаходимося все або в Україні у вигляді уламків і відновлюємо, або в Європі. В Європі купуємо так само в вигляді уламків. Місце реконструкції теж історичне. Головна ставка Гітлера в Східній Європі – Вервольф. За часи війни її охороняли численні пересувні патрулі. З повітря захищали батареї зенітних гармат і винищувачі з Калинівського аеродрому. Реконструкторам це місце допомагає краще вжитися в роль. Надзвичайно цікаво. Показати людям, як жила армія Вермахта. Так живе кіно, яке ми тут створюємо. Ми намагаємося пережити, почувствувати і показати, як на самом деле це відбувалося. Наступного року фестивалю бути. Утім, що саме покажуть реконструктори, поки що таємниця. Анастасія Старовойт, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер», Вінницька область. Цієї ночі юдеї всього світу зустріли 5579 рік. Наймасовіші гуляння тривали традиційно в Україні, в Умані. Цього року на могилу рабина Цадика Нахмана приїхало понад 30 тисяч паломників-хасидів. Як святкували, розкаже і покаже Станіслав Кухарчук. Із піснями і танцями хасиди проводжають старий і зустрічають Новий рік. Цей спальний район української Умані зміг вмістити в себе понад 30 тисяч паломників зі всього світу. Його вже давно не впізнати. Кафе, готелі, синагоги – і все заради кількох днів у вересні, коли іудеї святкують Рош Гашана. Зустріти Новий рік біля могили пророка Цадика Нахмана – своєрідний ритуал. У святого в молитві можна на весь рік попросити про добробут і успіх. Хоча й нині паломники у мирських радощах собі теж не відмовляють. Іноді навіть всупереч українським законам. На час святкування порядок в Умані пильнують 600 поліцейських і 20 ізраїльських. Вони тут своєрідний стримувальний фактор. Ми знаходимося, працюємо тут в формі ізраїльської поліції, як ви бачите. Вони нас бачать і не будуть робити серйозних проблем, тому що розуміють, що нам всю цю інформацію, всі ці дані передадуть, і ми передамо це в Ізраїль. Під час святкувань роботи додається не тільки у правоохоронців, а й у містян. На цей тиждень район паломництва перетворився на справжній ринок товарів і послуг. Пропонують все – від житла до транспортування валіз. Для того, щоб трохи заробити, Вадиму довелося підучити іврит та англійську. Він здає хасидам будинок. В середньому вартість оренди житла в районі паломництва – 300 доларів з людини на добу. Але з кожним роком уманцям заробляти стає все складніше і складніше, запевняє хлопець. Знаєте, хасиди теж йдуть по своїм технологіям. Букінг, все інше. Вони замовляють так собі свої апартаменти. А от ми тут так, як вийде, заробляємо, можна так сказати.
Ціни в доларах і на місцевому ринку тут торгують всі і всім. Останнім часом юдеї навіть почали тіснити уманських крамарів і створили їм гідну конкуренцію. Особливо популярні у паломників хутро і шапки. Скільки це? Це 20 доларів. 20 доларів – це шапка. Шапка white. Новий рік в іудеїв наступає з появою першої зірки на небі. Торгівля закінчується, і паломники йдуть святкувати. Та гулянням на вулиці цієї ночі завадила страшенна злива. Та для хасидів це добрий знак. Американець Джо Хаймовець запевняє, головне не погода, а навколишня атмосфера. Яке найкраще місце в світі? Нью-Йорк. Ні, це найкраще в світі місце для святкування єврейського Нового року. Дякую, ви класні хлопці. Хай Бог благословляє кожну націю. Благословляє Нью-Йорк. Та найкраще місце у світі паломники за кілька днів перетворили на суцільний смітник. Щойно хасиди йдуть відпочивати, за роботу беруться уманські комунальники. Працюють у кілька змін, поспішають прибрати гори непотребу. Дуже багато загружено, приїхало людей, люди приходиться працювати з 4 утра, скільки мусора. Поки людей мало, то починаємо роботу. Гуляння хасидів триватиме до вівторка. Весь цей час веселитимуться, молитимуться та змиватимуть старі гріхи у навколишніх озерах. Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Тенісистка Серена Вільям заплатить 17 тисяч доларів штрафу за свою поведінку на відкритому чемпіонаті США. У фінальному матчі суддя зробив зауваження спортсменці за перемовини з тренером. Та роздратувалася, зламала ракетку, почала сперечатись з арбітром і навіть назвала його брехуном. Той відібрав у тенісистки цілий гейм. Втім, Серена і без цього програла суперниці. Наймолодші учасниці турніру – японці Наомі Осаці. Тепер Вільямс доведеться ще й сплатити штраф. Міжнародні змагання велосипедистів Гран-прі Києва відбулися на столичному велотреку вперше після його реконструкції. Це рейтинговий турнір, який внесено до календаря Міжнародного союзу велосипедистів. Українці стали першими в 16 категоріях із 24 видів змагань. Про звитяги наших спортсменів – Ольга Клюєва. Цього свята спорту могло не бути. Збережений київський велотрек – одна з небагатьох перемог столичної громадськості над свавіллям забудовників. 10 років тому на місці спортивної арени мали вирости багатоповерхівки. Втім, активісти буквально відбили велотрек у сусіднього ЖК. У нього була така дуже складна історія. Він був під ризиком повного руйнування, тому що будівельна компанія, яка побудувала будинок на тому віражі, вона намагалася його розібрати. Були судові процеси з розірвання договорів цим забудовником. Потім були 2 роки реконструкції, і ось цими вихідними понад 100 спортсменів з 10 країн змагалися в техніці та швидкості на велоарені, обладнаній за новітніми технологіями. Трек просто чудовий, дуже сучасний. Я отримав прекрасний досвід і чудові враження від атмосфери цих змагань в Києві. До Києва на змагання прибули велосипедисти з Іспанії, Грузії, Бельгії, Білорусі, Азербайджану та Південно-Африканської Республіки. Спортсмени в захваті як від покриття траси, так і від самої атмосфери. Так як трек в центрі міста, це дуже добре для зрителів, в першу чергу, що дуже удобно добратися, поболіти, подивитися гонки. Змагання збіглися в часі з доволі поважною датою. Днями київському велотреку виповнилось 106 років. В 1913 году на этом сооружении провели первые российские Олимпийские игры и последние. Началась Первая мировая война. Этому треку 106 лет. Историки посчитали, на этом треке повышало спортивное мастерство 42 чемпиона мира. Гран-при Києва завершився перемогою українських спортсменів у більшості заїздів. В Києві і взагалі в Україні зараз популяризується дуже сильно велоспорт. В планах у нас є 3 міжнародні гонки провести на цьому треку. Наступні міжнародні змагання вже запланували на весну. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини, телеканал Інтер. Ну а в нас заплановано наступний випуск вже о 17:40. Тож до зустрічі ввечері, легкого вам початку тижня.